У Черкасах відкрили меморіал невідомим воїнам-визволителям міста. Його встановили на другому міському цвинтарі. Бо ж саме там 7 років тому перепоховали солдат. Шестеро невідомих захисників полягли 1943-го, боронячи Черкащину від німців. Ініціювали встановлення стели пам'яті місцеві активісти. Підсобила обласна влада та черкаські підприємці. Саму могилу освятили. Також церковники разом із обласними владцями помолилися за визволителів. Ми сьогодні прийшли вшанувати цих невідомих героїв, як так само, як і сьогодні, захищали цю рідну Черкащину, цю рідну землю. І поклали своє життя, віддали своє життя. Так само, як і в минулому році, ви знаєте, 6 військових прикордонників з Оршанця, невідомих. Сьогодні вже є встановлена 1 особа прикордонника, але 5 залишаються безвісти зниклими, і для батьків це величезне горе, так само, як і для тих батьків, які не знайшли поховання оцих невідомих визволителів міста Черкас. Для нас сьогодні актуальним є також згадування їхньої пам'яті, бо сьогодні продовжує не тільки наш народ, тому що серед тих, хто воює уже з російською чумою, під назвою «Руський мір», воює не тільки Україна. Ця боротьба є продовженням боротьби, яка велася в минулому столітті проти фашизму. Ми також зараз боремося проти фашизму, тільки вже під іншою назвою, але суть його залишається одна і та ж. І перемога обов'язково буде з нами, з нашим військом, з нашим народом.